Понад 700 українських дітей осиротіли чи залишилися без батьківського піклування через війну. Такі останні дані інформаційно-аналітичної системи «Діти» і до Всесвітнього дня сиріт війни моя колега Ярина Марків підготувала матеріал про нелегку долю української малечі. Дивіться. Ми стояли на вокзалі, чекали потяг, поки нас відвезе в Хмельницький. І через хвилин 10 пролунав вибух. Вся Україна пам'ятає той день. Він став одним з найстрашніших для Анастасії та її меншої сестри Софії. Обіцяний зелений коридор, Краматорський вокзал. Вони з сім'єю хотіли втекти з обстрілюваного Росією донецького Іванопілля. 8 квітня 2022-го. Кривавий ракетний удар. Під час цього інциденту померла моя мама та брат моєї тітки. Стояли найближче до колії і на нас впало в той час. Мама закрила донечок з собою і врятувала їм життя. А хто не собою за мамою? Смілива. Завжди допомагала, завжди була поряд. Для мене вона була найкращою мамою у світі. Батько покинув сім'ю, коли діти ще були малими. Від доньок відмовився. Анастасія каже, все через її захворювання – астму. Не хотів ростити хвору дитину. Тому де-факто наразі вона з сестрою – сироти. Опіку над дівчатками взяла бабуся. Родина таки перебралась на Хмельниччину. Зараз мешкає в селі Летава. Також до повноліття зобов'язалися підтримувати родину благодійники. Мені більше хочеться додому, до там, де я жила раніше. Фізично так. Тут більше безпечніше. Допомагаю військовим, там плету сітки, збираю їм бокси. І навчається на ландшафтного дизайнера. Взагалі хотіла бути дизайнером з малку. А коли це почалося, то мені ще більше захотілося ним бути, аби допомагати людям знаходити домівки або відбудовувати їх, щоб було де жити людям. Тисячі родин зруйнувала Росія. Сотні українських дітей залишилися без батьківського піклування чи осиротіли. Якщо говорити про кількість дітей сирій, буквально вчора була в нас нарада з міністерством, то була озвучена цифра за минулий рік 63 248 дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Якщо з попереднім роком порівняти, було 59 900. Були роки, якщо років там 5-10 назад, у нас доходила цифра до 100 тисяч. Тому цифра багато у нас зменшилася. І якщо говорити по місту Київ, у нас на обліку перебуває десь 2300 дітей. Процес усиновлення всередині країни триває. Зокрема, в столиці торік було усиновлено близько 70 дітей. Ще 200 усиновлювачів стоять на черзі. Та більшість із них чекають саме на маленьких діток, кажуть у КМДА. Та додають, особливо важко влаштувати в сім'ї дітей з інвалідністю. Тож зараз у Києві працюють над створенням малих групових будинків для такої малечі. Водночас благодійники дбають про психологічну підтримку та допомогу всім українським дітям в цей складний час. В цілому, основний наш блок роботи полягає в тому, щоб дітей продіагностувати, проконсультувати батьків і надати ту чи іншу корекційну роботу цим дітям. І це все відбувається на безоплатній основі за рахунок коштів донорів, зокрема ЮНІСЕФ, наприклад. І вже за цей час, весь за півтора року, майже за два роки вже, ми провели понад 20 тисяч сесій, працюємо в більш ніж 5 містах України. Це робота з дітьми з особливими освітніми потребами, а також із тривожністю, депресією, страхом. То як допомогти їм пережити втрату батьків і близьких, пропрацювати прожитий стрес та адаптуватись до нового життя? Ділиться рекомендаціями дитячий психолог Дмитро Вакуленко. Головне бути, створювати довкола неї те середовище, в якій вона буде розуміти, що її потреби важливі, що її люблять безумовно, що її не ставлять на неї штамп, що її не жаліють, що ключове. До речі, це дуже важливий поінт. Цих дітей не варто і не треба ніякому разі жаліти. Співчувати – так, допомагати – обов'язково, але не жаліти. Ми маємо фокусувати на тому, що так, з тобою сталися такі жахливі обставини, так, це втрата, це дуже боляче, я з тобою, я поруч допоможу, але в тебе є майбутнє. Ярина Марків, Володимир Самченко, Олексій Шматов, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.